Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив». Підсумки тижня. Вікно у Європу. У Любліні Суми підписали угоду про співпрацю з 13 містами в рамках Конгресу ініціатив Східної Європи. Зеленбудівці їдуть на фронт ладнати бойову техніку. У Сумах затвердять графіки відключень світла і дадуть тепло лікарням та інтернатам. Для 37 переселенців зі Сходу Сумський аграрний університет став другою домівкою. Творчість заради благодійності. Студенти Сумського училища культури влаштували виставку-продаж своїх робіт. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Суми підписали угоду про співпрацю із 13 містами України, Польщі, Білорусі, Румунії, Молдови та Грузії. У Любліні в рамках Конгресу ініціатив Східної Європи місто над Пслом отримало шанс реалізувати такі бажані для себе проекти. Жовтневий Люблін приваблює туристів з усього світу. Польське місто – взірець того, як можна не лише зробити комфортним життя своїх мешканців, а й допомогти із цим іншим, зокрема містам-побратимам. Вже втретє Люблін збирає представників місцевого самоврядування, громадських організацій та науковців, аби об'єднати їх зусилля та поділитися досвідом. Цього року сюди запросили і сумську делегацію. По-справжньому тепло, як цей в'язаний орнамент, приймають сумчан у Люблені, місті-побратимі. Цими днями тут відбувається Конгрес ініціатив Східної Європи, головним питанням якого є Україна. За подіями в Україні поляки спостерігають з особливою увагою. Їх щира підтримка не лише на словах. Готові допомагати грошима. Від нас вимагають лише ініціативи. 2013-го Суми стали містом-побратимом Любліна. Нині жодного інвестиційного проєкту за кошти Європейської унії, як то у Львові чи Луцьку, на Сумщині не реалізовано. А підгледіти у поляків є що. Електронні системи в адміністраціях, робота з інвесторами, залучення студентського потенціалу, підвищення комфорту городян і головне – відкритість, як для мешканців, так і для іноземних партнерів. Одним з пріоритетних напрямків Любліна є адміністрація самоврядування. В нас багато міст-партнерів в Україні. Це Львів, Івано-Франківськ, Луцьк, Суми, з якими ми тісно співпрацюємо. Хочу наголосити, що проекти, які стосуються багатьох напрямків, таких як господарча інноваційність, пишуться спільно з партнерами України та Польщі, але фінансуються коштами Євросоюзу. Ми спрямовані на обмін добрими практиками, що вже функціонують і дали свій результат. Те міста об'єнте са спільними проєктами. Суми схожі і не схожі на Люблін. В нас приблизно одна кількість населення, привітні люди і амбіційні плани на майбутнє. Різниця в тому, що Люблін є брендом, відомим у Європі. Сумам така промоція ще необхідна, адже вона є запорукою залучення у міста коштів. Люблін у цьому питанні – провідник. Вони хочуть залучати нас до більш плідної співпраці, до більш активної співпраці, хочуть передавати нам свої практики, залучати, щоб ми обмінювалися своїм досвідом, щоб ми товаришували, щоб ми дружили, щоб ми ставали більш активними, більш позитивними. З радником міського голови Павлом Прокопом домовились про те, що він буквально через 3 тижні приїде до нас, подивиться на власні очі, бо він тільки чув про місто Суми, а в Сумах ще не був. От він подивиться і, можливо, ми будемо співпрацювати в межах розробки стратегії 2020. Щоб нам залучати якісь кошти з Євроунії, з євроспільноти, нам потрібно мати прописані пріоритети в своєму власному документі, який має назву «Стратегія». Аби внести у стратегію розвитку Сум реальні плани, улюблені сумчани часу не гаяли. Ознайомилися з роботою комунальних підприємств – водоканал, тролейбусне управління, сміттєпереробний завод. Що побачили і закарбували – дивіться у спеціальному репортажі вже наступного тижня. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, з Любліна, спеціально для ATV. Світло – ні, тепло – так. Сумська міська комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала меру затвердити графіки відключень світла і увімкнути опалення у деяких закладах соціальної сфери. Відключення електроенергії може бути двох видів – аварійне, коли Зукренерго будь-якої миті може надійти вимога обмежити споживання, а також віяльне за графіком, затвердженим у місті. Пропонується нам зробити трьох видів графік. Один графік, в якому 2 години відключена електроенергія, 2 години є електроенергія і так далі.
время с 6 утра до 22. Второй вид графика – это 2 часа отключены, 4 часа есть и так далее. И следующий, третий – это 2 часа отключено, 6 часов есть электроэнергия и так далее. Идет в течение с 6 часов утра до 22 вечора. Після тривалого обговорення учасники комісії все ж зійшлися на тому, що краще мати конкретні графіки, аніж несподіване відключення світла. Члени комісії по чрезвичайним ситуаціям обсудили данные все моменты, которые могут быть при введении веерных графиков. И мы обязаны мэру все-таки рекомендовать утвердить эти графики для того, чтобы облэнерго могли их уточнить и отработать механизм введения в случае такой вот страшної ситуації віяльних графіків на території міста Суми. Також комісія з надзвичайних ситуацій розглянула питання щодо подачі тепла у садочки, школи, лікарні та інші об'єкти соціальної сфери. Щоправда, керівники профільних управлінь переконують, заклади ще зможуть почекати з опаленням, але не всі. Стаціонари пологових будинків – раз, будинок дитини – два, інтернат для дорослих – три, для похилого віку і наша дитяча лікарня, я так зрозумів, стаціонар. За погодженням, звичайно, керівників, які надають своє підтвердження, прохання і фінансування, і так далі, гарантію того, що є. Питання щодо увімкнення опалення в інших закладах соціальної сфери буде розглянуте пізніше. Гідрометцентр прогнозує теплу погоду із 10 жовтня. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Мешканці району Хім-містечка Сум нарікають на бездоріжжя у власних дворах. Як тільки осінь і задощить – суцільна катастрофа. Ні пройти, ні проїхати. В будинках люди живуть по 40-45 років. Говорять, за цей час ніхто жодного разу не зглянувся на прибудинкові території. Район Хім-містечка, вулиця Римського-Корсукова. Місцеві жителі, тільки не угледівши обласного депутата, одразу пронаболіли. Настає дощова осінь, іначе катастрофа. Не те, що легковику не проїхати, швидка не доїжджає. З тої сторони не можна пройти, і з цієї сторони. І якщо трошки капнув дощик і градус мороза, не можна вийти з під'їзду. Каналізація тече отак через бордюри, ужас один. І тут же в один голос скаржаться на суму житло. Роками тільки гроші платять, результат нульовий. Громаді Сумській буде передано право, з яким комунальним підприємством заключати угоду на обслуговування або створювати своє, знаєте, громадське об'єднання, яке буде утримувати будинок. Мер працює тільки 4 місяці. За 4 місяці зроблена велика робота, щоб забрати крадіїв, негідників із влади. І зараз дати можливість працювати всім комунальним службам. Це ж таке і водоканал. Люди ведуть депутата у хвіст будинку. І це така багнюка при сонячній погоді. Жителі кажуть, далі буде хоч плач. Оце меру досталося, знаєте, як це все спланувати, побудувати. І оце з цим ми голову ламаємо. А це вулиця Охтирська. У місцевих ті ж скарги. У дворах суцільне бездоріжжя. Ви знаєте, тут треба капітально підходити до цього діла. Там мусорка стоїть, ми туди теж не можемо. Ми, якщо дощі пройшли, оце все затоплено. Не можна вийти, отут везде вода. Водночас у Сумах вже розпочали повну реконструкцію дворів. Замощують плиткою не лише доріжки, а й входи в під'їзди. Облаштовують майданчики для спорту і відпочинку. План розбудови міста, він включає от такі, щоб були території по всьому місту Суми. І я би хотів би сказати, що оце є початок, оце є зразок, що працює новий мер, що працює місцевий депутат. І таким чином є сьогодні надія на те, що будуть Суми за декілька років от такими, як ця територія у цьому дворі. І так, двір за двором, район за районом, сумські двори будуть з повною реконструкцією. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. У п'ятницю сумчани пікетували обласну прокуратуру з вимогою заборонити будівельні роботи, що, які, на їх думку, здійснюються незаконно. Під стінами обласної прокуратури – громадські активісти та жителі вулиць, де нині триває забудова багатоповерхівок. Взагалі, ініціативна група, яка зібралася, вона бажає поставити в Сумах велику точку. Взагалі, будь-якої забудови. Тобто, бажання, щоб прежде, чим строїв і згідно закону, повинні бути громадські слухання. От це перша задача. На мітингу – мешканці провулку Інститутський, де на старому захороненні ведеться будівництво. Вулиці Холодногорської та інтернаціоналістів.
Там жителі сусідніх будинків виборюють право на простір, сонячне світло та дитячі майданчики. Змусило нас незаконне будівництво, яке ведеться у нас під окнами, в дуже опасній близості від нашого дому, 18 метрів. Ми лишені сонячного світла. І ми, наші права нарушені, наші громадські права грубо нарушені застройщиком. І ми требуємо, щоб прокуратура виконувала непосередньо свою роботу по усуненню всіх порушень закону. Будівництво ведеться з порушеннями, це всі знають, там і заплавні зони малої річки, і порушення в документах. Два тижні тому було видано подання про скасування містобудівних умов та обмежень, тобто про зупинення будівництва, але потім прокуратура його відізвала чомусь, з яких причин досі невідомо. Під час мітингу лунає новина – будівництво на провулку Інститутському нарешті заборонено. Люди прагнуть підтвердження і заходять до будівлі обласної прокуратури. Декларація дійсно скасована, вчора вона скасована, декларація на початок робіт. І тепер їм дано буде інші містобудівні умови, в яких буде зазначено вже і погодження в Мінкультури. І це вже справа забудовника, вони зупиняють зараз будівництво, повинні отримати погодження в Мінкультури для того, щоб в подальшому робити свої подальші кроки відповідно до чинного законодавства. Учасники мітингу радіють маленькій перемозі. Разом з тим наголошують, розслаблятися не збираються доти, доки не припинять останнє незаконне будівництво у Сумах. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Не хлібом єдиним. Аграрії Сумщини взялися ладнати військову техніку. 12 БРДМ реанімують сільгоспвиробники Лебединського, Конотопського, Кролевецького районів та компанія «Укрленд Фармер». Втім, збитків від цього сумська агропромисловість не понесе. Навпаки, наші аграрії на передових позиціях. Себе нагодувати і з іншими поділитися вміють сумські аграрії. В області вже намолочено майже 2 мільйони тонн зерна. Урожайність пізніх культур теж має бути висока. Показники область має позитивні. Ми по урожайності зернових культур область займає 8-ме місце. По урожайності кукурузи ми тримаємо стабільно 5-6-те місце. Це теж чудовий показник для нашої області. Крім того, регіональні ресурси завезено близько 47 тисяч тонн продовольчого зерна. Це теж продовольча безпека, трьохмісячний незнижувальний запас. Забезпечення продовольчої безпеки області не єдине, над чим сьогодні працюють аграрії. Надійне плече з тилу вони підставляють бійцям і населенню звільнених куточків зони антитерористичної операції. В цьому процесі приймають участь і наші сільхозвиробники, які дають борошно, які дають кошти, які дають продукти харчування, це картопля, овочі. Сьогодні 250 тонн наші сільхозвиробники і фермери допомогли жителям цих областей, то по цьому показнику дійсно Сумщина займає друге місце. Вперше на практиці аграріїв і ремонт бронемашин. В сервісному пункті поруч з найсучаснішою сільськогосподарською технікою й та, яка має бути на передовій. Ці машини приїхали із зони АТО, які були на тривалому зберіганні на військових площадках. Вони втратили свою боєздатність. Ці машини ми відремонтуємо, зробимо їх, як це потрібно, і знову відправимо туди в зону АТО. Бойові машини кілька десятиріччя і ржавіли на складах, тож час дався в знаки. До місця призначення техніку тягнули. Ви бачите, в якому вони стані, практично плачевному, м'яко говоря, і говорити про те, за який срок вони будуть зроблені, поки не приходиться. На даний момент, ребята говорять про те, що вони заводили, двигателі працюють, але ходові іспитання поки не проводились. Нині тут шукають запчастини та тюнінгують бойові машини на совість, бо для себе. Не з розповідей про нужденність солдатів нашої армії знає Андрій Сезоненко. Коли стало питання про отримання техніки і коли ми побачили, в якому воно стані, то ми зрозуміли, що своїми силами ми не змусимо це зробити. І до кого ж звертатися, якщо не до рідного підприємства, на якому працював, з якого був призваний. Чоловік разом з колегами не відходить від БРДМів ні на мить, що є сили, відновлюють військову техніку для зони АТО. Якщо немає колес, а тепер вони з'являться. І коли немає, коли крім стрілкового зброї, крім автоматів, нічого немає. А тут на даний час їх нема, але встановлюються два кулемети.
Це серйозна зброя, якої до цього часу у нас не було. Вони потрібні для маневрування, для того, щоб виїхати. Вони проходимість хороша, вони, у них резина така, що пройде по любій грязі Луганщини. Броня від аграріїв має стати хоча б маленькою дещицею на шляху до перемоги. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. На базі комунального підприємства «Зеленбуд» не тільки відновлюють військову техніку для зони АТО, а й виготовляють захист броні. Одну з решіток працівникам підприємства доведеться вести на фронт, щоб встановити на БРДМ, який знаходиться на бойовому чергуванні. Наскільки важлива така решітка, учасник АТО Євген Скоробагацький, що повернувся з передової для ремонту броньованих машин, знає не з переказів. На моєму особистому прикладі можу сказати, що я бачив одну машину БТР, яка була обшита вот такою протиковнітивною защитою. Два попадання РПГ він витримав. Да, немного розірвало йому броню, але тим не менше екіпаж залишився жив. Працівники «Зеленбуду» та сержант Скоробагацький приміряють перші зразки решітки для старенького БРДМу. Воно в замку буде. Отак, в замку. Ага. Поняв? Вот, да, вот раз и в замок. А низ будет болтаться. А внизу тоже. Внизу так само. Так само. И так все. Само уперто. Да. И приварить прямо до броні. Туди, и приварить прямо до броні. Вот здесь мы наварюємо один, ну, одну лапу. Волонтери сьогодні забезпечують армію практично усім, але добиратися до наших хлопців під обстрілами сепаратистів складно. Тому директор «Зеленбуду» та його працівники вимушені взяти відпустку, щоб встановити решітку на техніку, що воює на передовій. Сьогодні ми якби йдемо у відпустку, але разом з тим їдемо в таку відпустку туди, в зону бойових дій, для того, щоб там на місці зробити такий захист на БРДМ, який вже там знаходиться у військах, тому що його сюди буде везти тяжкувати. Але маємо проблему з водіями, немає в нас добровольців таких, які б хотіли туди поїхати. Тому якщо є бажаючі взятись за таке діло, хай звертаються до нас. Ремонтні роботи тривають вже 2 тижні, але поки що жодної бронемашини не відправили, оскільки роблять усе як для себе, на совість. Спасибо друзям і підприємству «Зеленстрой», і підприємствам другим, «Фрунзе», «Водоканалу», «Хімпрому», всім, хто із підприємств Сумської області участвував в цьому благородному ділі. Я сподіваюся, що допомога від них буде настояща, плодотворна, і машини вони підготують для своїх же ж ребят качественно. Отже, якщо серед водіїв з категоріями Б і С є бажаючі виконувати дуже потрібну, але ризиковану місію для фронту, просимо звертатись до комунального підприємства «Зеленбуд». Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Метенко, АТВ. Ви ж друга домівка. Колектив «Родина». Для 37 студентів СНАО переселенців з Донецької області – це не просто слова. Сьогодні молоді люди, крім освіти, отримують від керівництва закладу та студентського самоврядування не лише необхідну їм матеріальну підтримку, а людське тепло. Доброго дня! Здравствуйте! Чи можна до вас у гості зайти? Так, звісно, заходьте. 19-річний Кравченко Тимофій зараз студент 3-го курсу Сумського національного аграрного університету. Після Донецького аграрного технікуму вже вступив до профільного вишу в Луганську, та доля розпорядилася інакше. Родина в Дніпропетровську, а він продовжує навчання в Сумах. Щоправда, говорить, зовсім не шкодує. Обласний центр, зокрема університет, приємно здивували. Коли приїхав, побачив, що це великий мегаполіс, во-первых. Да, що мене удивило, то, що він дійсно красивий і то, що він має велику історію. Вот это очень интересно было. Вот, тоже ходили по городу, видели культуру, видели много церквей, тоже очень понравилось. Хлопець із задоволенням демонструє свою кімнату в гуртожитку. Говорить, всім задоволений, та й чоловікам багато не треба. Ректор дивиться постійно за тим, щоб ось люди з Донецька були усім забезпечені. Меблі, як бачите, нова. Ось, білизна, звісно, вночі тепло, пластикові вікна. Це кухня, так. Вода тепла, гаряча, ось, умови дуже пристойні. У дівочому царстві все по-іншому. Гліра Соколенко – без 5 хвилин магістр агрономії. Серйозно готується до пари, дякує, що має можливість завершити навчання. А зважаючи на те, що навіть не уявляє, коли зможе повернутися у рідний Луганськ, ще й за матеріальну підтримку. Я уїжджала, я не думала, що я настільки уїду, що в мене не буде взагалі ніякої можливості повернутися додому. Я уїжджала просто, це був кінець июня, я уїжджала тільки з теплими речами, взагалі нічого з собою не брали. І університет дуже допомагає, тому що вони нам
вот, выделяют финансы на теплую одежду, выделяют нам продукты, то есть талоны на питание в столовой. Ну, на самом деле это очень ценится, потому что, ну, без этой помощи вообще было бы трудно. Пока я здесь дома, именно так. Тих, для кого СНАУ став рідною домівкою через військові дії на сході України, зараз 37. Щодня їх кількість змінюється, до вишу прибувають переселенці з зони АТО. Керівництво закладу вирішило не лишатися осторонь проблем молоді з Донеччини. Відкритою душею прийняли цих молодих людей, особливо коли почули від них особисто. Я проводив персональну зустріч і зрозуміло, що вони говорили спочатку, ну, загальні речі, а потім в кінці все-таки відкрилися, що немає абсолютно ніяких теплих речей, немає, по суті, коштів для життєзабезпечення. Тоді ми ректоратом прийняли рішення взяти, ну, будемо так говорити, на повний соціальний супровід цих молодих людей. Ми забезпечили їх не тільки харчуванням і харчами для приготування, а повністю всю одежу, яка тільки може бути в обертів, і включаючи взуття і теплий одяг для зими. Безумовно, вони стурбовані своєю долею, але з іншого боку, університет і вся студентська громада сьогодні, ну, з таким позитивом, надзвичайним позитивом відноситься і формує навколо цього також певний позитив, що цим людям треба допомагати. І я сподіваюся, на, як і ви, як і всі, на мирне розв'язання цього конфлікту і повернення цих молодих людей до себе. Безкоштовне проживання, харчування, забезпечення навчально-методичними матеріалами – це лише частка того, що Сумський національний аграрний робить для своїх студентів-біженців. Звертають увагу на найменші потреби, будь-то продукти харчування, канцелярія чи одяг. Та, зізнається молодь, набагато важливіше відчувати, що ти не один, і людей з добрим серцем в світі чимало. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумські школярі, вихованці дитсадків, пацієнти обласної дитячої лікарні долучилися до акції «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа». Всі дитячі побажання будуть доставлені волонтерами Народної самооборони в зону АТО для сумських вояків. Роботи маленьких патріотів нині збирає організатор акції «Медичний центр безпеки дорожнього руху». Найкращі, говорять, будуть відзначені. Сумський дитячий садок «Ласкавушка» малечих гостей зустрічає з порогу. У національному вбранні, з віршами і піснями, а ще зі своїми листами і малюнками, які вони підготували для сумських хлопців, що нині знаходяться на передовій у зоні АТО. І головне побажання на словах передають через волонтера Юрія Ховзюка. Найменші дітки ще старанно вимальовують свої подарунки і точно знають для кого. Не буду боятися солдатиків. І солдатики дуже люблять малюнок. І тут же демонструють, як вони вправно вже вміють виконувати головну пісню країни. Організатори акції «Сумський регіональний медичний центр безпеки дорожнього руху» дякують дитсадку «Ласкавушка» за активність. І наступна зупинка – гімназія номер 1. Тут також вже готова частина листів і малюнків для воїнів АТО. Побажання незмінні. Щоб вони повернулися живими, щоб вони були здоровими, щоб ніколи не було війни. Велика вам вдячність, те, що ви допомагаєте. Ви знаєте, бо ви, саме головне, чим ми не переможні, там, це духом. А ви нам цей дух піднімаєте. Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа» триває. Всі дитячі роботи будуть звезені у діагностично-клінічну лабораторію «Сехмет» Медичного центру безпеки дорожнього руху. А далі – на передову. Ми ці рисунки передадим через народну самооборону, щоб ці рисунки уїхали по назначенню, щоб ті ребята, які зараз живуть в аду, отримали той лучик сонечка, який ми бачимо тут кожен день. Переможців же акції буде обрати дуже складно, тому визначатимуть їх за принципом жеребкування. Ми виберемо найкращі малюнки, будуть діти отримують сертифікати на безкоштовне обслуговування нашої лабораторії «Сехмет». Ми вражені тим патріотизмом дітей, тією чуйністю до акції і з таким наполегливим бажанням діти, починаючи з 3 років, малюють листи, малюють малюнки, пишуть листи нашим воїнам. Напевно, це та Україна, яку чекали ми 23 роки. А перша частина листів і малюнків у зону АТО поїде вже на цьому тижні. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ.
Творчість заради благодійності. Студенти Сумського училища культури влаштували виставку «Продаж своїх робіт». Кошти підуть на лікування поранених прикордонників, які зараз знаходяться в київському шпиталі. Творчий подих «Альма-Матер» відчувається ще на подвір'ї. Панно, скульптури, композиції садово-паркового дизайну – усе це – дипломні роботи, над якими студенти працюють впродовж року. Вони починають з вибору теми, потім збір матеріалу, потім розробка ескізу, і не одного ескізу, а декілька ескізів, потім вибирають основний ескіз, і над ним працюють, потім роблять картон, потім вони працюють в матеріалі. Тобто, от якщо керамічне панно, то робили дівчатка, скільки вони примісили тої глини. На першому поверсі – колективний патріотичний малюнок. Ми малюємо картину, в якій кожен може втілити свою любов до України. Чи це буде зображення калини, чи наших національних кольорів, ну там вже в кого яка фантазія. Благодійна виставка розташувалась на другому поверсі. За невисоку ціну тут можна придбати живописні графічні полотна, кераміку, гобелени у виконанні студентів. Більша частина робіт присвячена українській тематиці. У мене тут є кукла-мотанка, вона в українській одежді, дуже символічна дуже. А ще є з глини вазочка. А мене, мабуть, відсюди, куди-то льється, і мені хочеться просто рисувати, творити. Ну, це, по-моєму, ну, я цим живу. Хочу використати як оберіг свою дитячу студію театральну. Хочу, я з міста Кролевець. І хочу подарувати своїм учням. Кошти з проданих витворів для 14 поранених бійців Сумського прикордонного загону, що лікуються у столиці. Некоторые сейчас ещё находятся в Киеве в госпитале. Вот те, кто более тяжёлые, кто-то уже поправился, кто-то приступил к выполнению служебных обязанностей. В любом случае, конечно, любая помощь это хорошо, потому что это не только финансовая помощь, это материальная, моральная поддержка. Это настолько тепло, настолько здорово. Що просто трудно навіть передати це словами. Вже в перші години після відкриття експозиції більшість витворів знайшли своїх власників. Придбати роботи можна ще 2 тижні. Твори обіцяють виставити з фондів училища. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. Далі цікава та корисна інформація. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Гарних вам вихідних та бережіть один одного. До зустрічі.